Мені 19 років. Зараз я знаходжуся на контрактній службі в морській піхоті. Я з Кіргорської області, виріс в маленькому селі. Навчався в Олександрії, також на Кіргорської області. За фахом я вчитель фізичної культури. І одразу після закінчення свого навчання я вирішив піти на контрактну службу, так як на нашій території відбуваються бойові дії, і я не міг залишитися осторонь від цих подій. 17 липня я підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України, а саме морську піхоту, так як це елітні війська. У зоні бойових дій я знаходжуся 5 місяців, і для себе я зрозумів, хто є я і хто є мій ворог. Я стою за ДШК, тобто Дігтярєв Шпагін крупнокаліберний. Це кулемет, його калібр 12,7. Ми подавляємо вогневі точки противника. А саме, коли йде робота із їхніх позицій, ми подавляємо їхній вогонь. Вночі ми працюємо тільки по вспишках їхніх і бачимо, звідки ведеться робота з тієї сторони. До цього я був на полігоні. 2 місяці ми вивчали різні види зброї, стріляли з різних видів зброї, але саме тут в мене додалося дуже багато опиту і навиків, як кажеться, а саме в зоні бойових дій, тому що тут потрібно бути обережним і слідкувати за всім. Ти не знаєш, з якої сторони може підійти противник і коли він нанесе свій удар. Коли я сказав своїм батькам, що йду служити до морської піхоти, вони відреагували не дуже добре. Мама сказала, що на що воно тобі потрібно, а тато заперечував, сказав, мені тебе все одно не відговорити. Роби, як ти вважаєш правильно. От я вирішив йти в морську піхоту.